відкриття головної ялинки міста на Соборній площі. З Миколаївського тепловозоремонтного заводу випустили магістральний тепловоз. Добрий ранок, в ефірі новини на UA Миколаїв. В студії працює Катерина Максименко. Відкриття ялинки, фотозони і мюзикл «Лускунчик» та «Таємниці короля щурів». У Миколаєві на Соборній площі відсвяткували День Святого Миколая. Вікторія Гормаш прийшла на Соборну площу разом з донькою Марією, аби подивитися на відкриття головної ялинки міста. Говорить, День Святого Миколая святкує у центрі Миколаєва щороку. Мені здається, кожним роком це краще і краще стає, більш яскравіше, для дітей більше розваг з'являється. Мене донька дуже полюбляє на зимовому катку кататися. Свята самі найкращі очікування, дуже гарно. Чекаємо, коли ялинку запалять. Прийшов на свято і Сергій Нікольчук. Ділиться враженнями. Ви знаєте, дуже чудові враження, дуже гарний настрій, дуже приємно бачити тут стільки людей, стільки радісних людей у це чудове свято, свято Святого Миколая. Дуже приємно бачити тут моїх знайомих, моїх друзів. 17:20. Вогні на головній ялинці Миколаєва запалено. Окрім відкриття новорічного дерева, жителі міста робили світлини біля різноманітних фотозон. Про підготовку святкової програми розповів начальник управління з питань культури та охорони культурної спадщини Миколаївської міської ради Юрій Любаров. Якщо казати відверто, то якщо закінчується свято зараз, то ми починаємо готуватися к святу, яке буде через наступного року. Тому можна казати, що воно готувалося рік. Сьогоднішню програму не можна відокремити від усіх свят. Програма усіх свят нами запланована десь в районі 550 тисяч гривень. Це додаючи технічні засоби, але без нових придбань, які, ну це окремо, це нові прикраси на ялинці, це новий олень. О 18:00 на сцені розпочався мюзикл «Лускунчик» та «Таємниці короля щурів». На завершення свята виступали музичні гурти «Bad Sister» і «Cheesecake». Володимир Степанов, Сергій Куропятник. Новини на Суспільному. Миколаїв. Із цеха Миколаївського тепловозоремонтного заводу випустили, за словами директора В'ячеслава Сімченка, найбільший на пострадянському просторі магістральний тепловоз. Так виглядав тепловоз, коли його привезли до Миколаївського тепловозоремонтного заводу. Виконавчий директор Миколаївського тепловозоремонтного заводу Сергій Рой говорить, перш ніж керувати локомотивом, машиністам потрібно підвищити кваліфікацію. Цим тепловозом мало хто може управляти. Цим тепловозом мало хто може керувати, тому що навіть в керуванні тепловоза застосовані нові рішення, які дозволять мінімізувати вплив машиніста на керування. Всім машиністам, які будуть на цьому тепловозі, доведеться пройти курси підвищення кваліфікації на керування даним локомотивом. Сергій Гринків – один з тих, хто збирав тепловоз. Говорить, доводилося навіть ночувати на роботі, аби добитись такого результату. Встановлювали дизель на нього, дизель-генератор бельгійський, компресорну установку, зробили шахту охолодження, повністю всі нові трубопроводи, пневматику, автоматику. Директор Миколаївського тепловозоремонтного заводу В'ячеслав Сімченко розповів, що тепловоз прийшов майже рік тому. Від нього залишився тільки дизайн і рама. Все інше переробили з урахуванням сучасних технологій. Те, що вийшло, можна назвати маленькою науково-технічною революцією. Ми дійсно довели, що Україна здатна не тільки купувати нове за кордоном, а здатна виконувати висококваліфіковані роботи на найвищому рівні.
За підсумком, ми отримали локомотив, який відрізняється від стандартного тим, що він возитиме більше вантажів, і у нього буде економічніша витрата палива. Роботи тривали рік. Замовником виступило приватне акціонерне товариство «ArcelorMittal». Вартість В'ячеслав Сімченко не називає. Говорить, модернізація у кілька разів менша, ніж вартість нового тепловозу іноземного виробництва. Сьогодні-завтра локомотив відправлять замовнику. Працюватиме він на кар'єрі. Ніна Булах, Сергій Коропятник. Новини на Суспільному. Миколаїв. На цьому я з вами прощаюсь на півгодини та передаю слово у нашу ранкову студію.